Починаючи з 1 квітня, зразки бланків посвідчення водія не зміняться. Зміниться лише термін дії, який на них зазначається. Якщо раніше він становив 50 років із дати отримання, то із новою постановою Кабміну, яка набрала чинності 1 квітня, посвідчення водія на право керування транспортними засобами категорії АА1, Б та Б1 видаватимуть зі строком придатності у 20 років. Водійські посвідчення інших категорій діятимуть протягом 10 років із дати видачі. По закінченні терміну водійського посвідчення, аби автоматично отримати нове, слід прийти у підрозділ МРЕВ за місцем проживання і мати при собі медичну довідку та паспорт, а при наявності – і закордонний паспорт, аби уникнути помилки в імені чи прізвищі при оформленні нового посвідчення. Права на керування транспортним засобом, видані до набрання чинності постанови, тобто до квітня цього року, залишаються придатними до вказаної на них дати.